Вітаю в епосі смартфонів без роз'єму для навушників. Мене звати Андрій і з вами компанія SoundMag. Любителі якісного звуку діляться на декілька категорій. На тих, хто слухає Bluetooth-навушники, та тих, хто продовжує бути прихильником дротового підключення. І сьогодні поговоримо якраз про пристрої для поціновувачів дротового підключення навушників. На огляд нам потрапило одразу два конкуруючих пристрої. Це портативні ЦАПи початкового рівня, а саме Shanling UA1S та FIO K1. Давайте розбиратись, чи є взагалі між ними різниця, оскільки ЦАПи побудовані на дуже схожих за характеристиками чіпах від компанії Sabre. Тож розпочнемо з зовнішнього вигляду. Обидва ЦАПи поставляються у картонних коробках. Всередині, окрім ЦАПа, є перехідник на звичайний USB для підключення до комп'ютера. ЦАП FIO має ребристий металевий корпус, який виконує функцію радіатора для відведення тепла від чіпу. До самого ЦАПу під'єднано дріт Type-C. Також у цього ЦАПа є версія Lightning для підключення до iPhone. Хоча, як на мене, було б непогано мати одну версію з додатковим перехідником Type-C на Lightning, для того, щоб була можливість підключитись як до MacBook по Type-C, так і до iPhone. Тепер подивимось на Shanling. Він має більш приємний на дотик корпус, як на мою думку, оскільки не такий гострий та кутуватий. Та сам дріт для під'єднання телефону Type-C на Type-C, котрий не впаяний в корпус, а підключається окремо. Таке рішення мені більше подобається, оскільки при виході кабеля з ладу можна просто взяти інший, бо навіть міняти кабель Type-C на Lightning, якщо бажаєте мати обидва типи підключень. І аналогічно до FIO в комплекті є перехідник Type-C на звичайний USB для підключення до комп'ютера. Стосовно чіпів, на яких побудовані ЦАПи, то це брати від Sabre. А саме, ES9281AC Pro у FIO, топовий портативний ЦАП на момент виходу пристрою, та ES9219C у Shanling. Обидва підтримують декодування усіх форматів, є підтримка DSD та MQA. Глибше в технічні характеристики кожного з чіпів я вдаватись не буду. Кому будуть цікаві графіки шумів та коефіцієнти нелінійних спотворень, їх можна знайти на просторах інтернету. А поціновувачам якісного звуку більше цікаво, як ці ЦАПи грають, та з якими навушниками і під які жанри музики вибрати той чи інший. Також кожний з ЦАПів без складнощів підключається як до смартфону та відображається як ЦАП зі своєю назвою, коли використовує стрімних сервіс Tidal. Та комп'ютер сам підтягує драйвер при підключенні ЦАПа по USB до ноута, тому ніяких складнощів не буде при підключенні до комп'ютера. Хоча за Windows 7 нічого сказати не можу. Перше, що помітно, то це гучність. Рівень гучності у FIO на відсотків 10-12 буде вищим при одному й тому ж положенню рівня гучності на смартфоні. Сам характер звука, який дають ЦАПи, можна назвати лінійним та чимось навіть видатним на свою вартість. Бо ще рік тому в цьому бюджеті було складно отримати щось подібного рівня. Характер звуку можна описати як плавний, чистий та досить лінійний. Об'єм та контроль басу досить хороший. Відчувається глибина та швидкість при прислуховуванні рок та поп-жанрів. Але якщо слухати дез-метал та метал-кор, то ЦАПи відверто не витягують і просто буде каша. Тому треба буде дивитись на більш потужні старші моделі. Що стосується середнього діапазону, то ЦАПи почали більше відрізнятися. Спочатку мені здалося, що K1 має чудову деталізацію та класну роздільну здатність щодо конкурентів. Наче і ширина непогана, і навіть у висоту та глибину формує сцену. Але коли почав слухати Shanling, то одразу стало помітно, що він, по-перше, грає ширше, а по-друге, він виявився більш натуральним. Ось слухаєш щось вокальне на FIO після Shanling і розумієш, що звук брудніший і якось не чіпляє за душу, як те робить Shanling. Мабуть, ця надмірна потужність у FIO грає не на руку йому. Чесно кажучи, Shanling приємніше слухати. Щось вони та в звуці розуміють. По верхнім частотам, на диво, FIO уникає занадто яскравої подачі, яка їм притаманна. Зайвих сибілянтів виявлено не було як у FIO, так і у Shanling. Але все ж таки, на більше ніж середній гучності FIO грає мильніше та менш розбірливо в порівнянні з Shanling. Гадаю, що не на дорогих динамічних навушниках, де є певний дефіцит деталей, та сцена сама по собі будується завужено, FIO може бути трохи цікавіше, тим, що ліпше буде прокачувати динамік. Але якщо у вас гібриди, то мій досвід прослуховувань показує, що в такому випадку краще розглядати Shanling.
Але, звичайно, остаточний вибір за вами, а я надаю лише рекомендацію. До кожного з САПів можна підключати навушники більш високої цінової категорії. Скажімо, вдвічі і навіть втричі дорожчі. Але ще більш дорогі вже не будуть розкривати свій потенціал. Тому витрачайте гроші з розумом. Звичайно, до цих ЦАПів можна підключати і великі піврозмірні навушники. Грають вони відносно терпимо. Рівень гучності достатній для комфортного прослуховування, але динамічного діапазону не вистачає. Тому, якщо у вас є великі навушники і ви бажаєте прикупити до них ЦАП, то варто розглядати більш потужні моделі. Підводячи висновки, на сьогоднішній день ці два портативних ЦАПи можна назвати ідеальними альтернативами старому Айбасу DC-05, у яких більша потужність та більша точність. Як на мене, Шанлінг показав себе краще в сукупності різних параметрів в порівнянні з Фіо. Проте остаточний вибір – за вами. І все вище сказане – суто моя думка. Тому запрошую послухати та порівняти ці ЦАПи власними вухами в аудіосалонах SoundMag в Києві, Дніпрі, Одесі та Івано-Франківську. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть у коментарях, з якими портативними ЦАПами слухаєте музику ви.